За рік пандемії на коронавірус в лікарнях області розгорнули 1950 ліжок для хворих на COVID-19, розповідає голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, 90% цих ліжок під'єднані до кисню. Ми розгорнули 49 госпіталів під надання медичних послуг хворих на COVID-19. Це один з найбільших показників в Україні. Наші медики мають 300% доплату. Найнижчий показник летальності вони чули в Україні. Володимир Труш розповів, цього року в обласному лабораторному центрі відкрили новий корпус вірусологічної лабораторії. На це витратили 42 мільйони 257 тисяч гривень з держбюджету. Це можливість зробити більше 2,5 тисяч тестів в день. Доктор медичних наук Василь Копча, який лікує хворих на ковід в Тернопільській лікарні швидкої допомоги, розповів про ситуацію з коронавірусом в області. Далеко не всі хворі обстежуються, далеко не всі хворі отримують позитивний результат, і тому реальна кількість хворих на ковід незрівнянно в рази, це можу сміло заявляти, в рази вище від тої захворюваності, про яку говорить інтернет, про яку говорить офіційна статистика. В районах ситуація, можливо, з ліжками трохи легше, але принаймні в тих районах, де я був, то там хворих багато, але принаймні я дійсно бачив, є ще й вільні місця, далеко не в кожному районі, в окремих. Але по своїй лікарні можу сказати, що вона заповнена практично на 100%. Під час програми «Велике будівництво» цього року в області облаштували 5 спортмайданчиків і стадіонів у Тернополі, на Чортківщині, Теребовлянщині та в Кременці, розповів Володимир Труш. На звіт голови облдержадміністрації з Кременця приїхала спортсменка Юліана Туницька. Дівчина каже, виступає в збірній України. Цьогоріч виграла бронзу на чемпіонаті Європи з санного спорту в Латвії. Тренується на санній трасі в Кременці. Каже, у голови облдержадміністрації запитала, чому не виділяють грошей на реконструкцію цієї траси, адже востаннє її ремонтували 20 років тому. Вона хороша для початківців, щоб розуміти, що таке санний спорт, але, на жаль, професійним спортсменам вона не підходить. Нам потрібно реконструювати трек. У Львові реконструювали цього року, також там поставили холодильники, того, що в нас в Кременці немає. Тобто там можна вже осінь тренуватися на льодові. На запитання, чому не реконструювали Кременецьку санну трасу, Володимир Труш відповів так. Якщо ми виділяли кошти на санну трасу зараз, ми не змогли би доробити водну арену. Перспективи, звичайно, що є. І довкола Кременецька санна траса, і Тернопільська біатлонна база. Під час свого першого звіту за 100 днів роботи Володимир Труш повідомляв, що жителям Тернопільщини будинки, яких затопило під час паводку на Дністрі, уряд компенсує збитки. Тоді він сказав, що загальна сума збитків – близько 60 мільйонів гривень. Сьогодні Володимир Труш розповів, що виплатили людям ці гроші. Коли була проведена робота по оцінці органів місцевого самоврядування комісії спільно з тими, кого затопило, я можу помилити цифру, близько 11 мільйонів збитків тільки було нараховано. Ці кошти з уряду повернуті, людям вони виплачені. 1 200 000 гривень, по-моєму, виділено ще на побудову нової дамби в селі Коропець. На ремонт дамби, яка знаходиться в Дністрі, теж кошти повернуті. Тобто всі кошти, які ми просили, це, якщо не мається розмір 30 мільйонів гривень, вони були надійшли в область і вони зараз використовуються. Звіт голови облдержадміністрації Володимира Труша відбувся під гаслом «Рік сміливих рішень». Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик проаналізував роботу голови так. Сміливими їх можна назвати тільки в тому контексті, в якому був весь світ. Володимир Труш став головою адміністрації саме в період перших випадків на території Тернопільської області. Пам'ятаємо ситуацію з Монастириськом, де була така перший спалах, досить серйозний спалах ковіду. На мою думку, перший рік діяльності голови адміністрації в тих умовах, в яких були, які були зовсім нетиповими, досить складно аналізувати і порівнювати, чи це з попередніми, скажімо так, головами адміністрації. Звіт голови облдержадміністрації проаналізував також кандидат економічних наук Володимир Валігура. В звіті зазначено, що протягом звітного періоду вдалося відкрити нових 8 тисяч робочих місць. Це теж є гарний показник. І також говориться, що зареєстровано 700 нових підприємців. Тут варто так скептично віднестися до цих речей, тому що не завжди показник це є адекватний, адже багато підприємців, напевно, закрилося. Хоча вони на
на папері залишаються, але вони є недіючі, фактично мертві підприємці. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.